До центру підтримки внутрішньо переміщених осіб Совини Гніздо в Ужгороді черга. Сюди приходять переселенці по допомогу. Великі памперси треба і дуже важко дістати. Вони зараз дуже дорого коштують. У мене внукові 18 років. Так скалічили дитину, а тепер попробуйте купити за 1000 гривень памперси. От мені посовітували, сьогодні вранці позвонили, що підійдіть, тут можуть дати памперси. Хочу попросити. Проблема в памперсах, тільки маленьких, дитячих, дорого стоїть, їх не накопиться, дівчатки. П'ятерочка дітям треба. Житло поки іщемо, шукаємо, а там видно буде. Робота є, а так хотім домой. Житло подешевше, то для переселенців дуже дороге житло, ну, незрозуміло чомусь. От, наприклад, я знімаю квартиру за 8 тисяч, хоча, ну, на самому разі вона коштує десь, ну, 3 тисячі вона коштувала до війни точно. Ну, я поки в декреті, в мене новонароджена дитина, тому, ну, взагалі так, робочі місця дуже є потреба. Наскільки я знаю, у моїх знайомих роботи нема. Ну, і також, ну, грошову допомогу бажано б. Не дуже оформлюють. От, наприклад, зараз це топ інваліди, багатодітні родини. Наприклад, в мене двоє дітей, я вже не можу утримати чомусь. Знаю, випадки бувають складнощі, бо дуже багато, не вистачає місць. Таке є. Не вистачає місць? Зазвичай в дитсадочках чомусь не вистачає і, ну, здебільшого йдуть в приватні. Майже 400 тисяч переселенців, згідно з даними мобільних операторів, перебувають на Закарпатті. Офіційно зареєстровано утричі менше. Якщо на початку повномасштабної війни люди потребували даху над головою, харчів та одягу, то зараз потреби ВПО змінилися. Аби їх зрозуміти і допомогти, Україні ініціювали дослідження. Проведено завдяки міжнародній організації міграції, Інституту стратегічних досліджень при президенті України, були залучені експерти Ужгородського національного університету, благодійний фонд. Чітко можна відокремити найбільш проблемні питання і взагалі чітко розуміти становище, яке зараз на території області, по практично всіх напрямках і проблемних питаннях забезпечення життєвих потреб. Один з напрямів дослідження – демографічний. Так, у краї серед ВПО майже порівну чоловіків і жінок. Більше половини з них проживали раніше у трьох регіонах – Харківській, Донецькій та Запорізькій областях. 60% переселенців прибули у квітні 2022 року. Проживають здебільшого у орендованому помешканні, у друзів чи навіть незнайомих закарпатців. Яке їх матеріальне становище? Географія проживання по районах, де найбільше скупчення, де найменше, і ми це розуміємо, так, це так само важливо. І мова йде про те, що по результатах цього соціологічного дослідження чітко було зрозуміло, що саме, які проблемні питання потребують особливої уваги. Резюмуючи аналітику, Ольга Травіна озвучила основні проблеми внутрішньо переміщених осіб, які потребують уваги з боку влади. В першу чергу на забезпечення матеріального становища гідного, про своєчасні виплати з різних джерел для допомоги і проживання. Мова йде про забезпечення медичними послугами та закупівлю медикаментів. Мова йде про працевлаштування і взагалі ситуацію по області з працевлаштуванням. Виявилося, лише третина переселенців працевлаштовані. Мова про робочі місця на Закарпатті, а також віддалена робота онлайн. Найбільше зайнятих у сфері послуг, торгівлі та освіті. У розрізі професії – левова частка спеціалістів та технічних експертів. Роботу знайшли здебільшого через інтернет та службу зайнятості. Питання доступу до і забезпеченню освітніми послугами – це так само важливо. Ну, тобто, по факту, це картування дало нам можливість дуже чітко зрозуміти, які найбільш проблемні питання. Ще не можу не сказати про забезпечення житлом. Всі ми розуміємо, що на Закарпатті проживають люди, які, на жаль, більше не зможуть повернутися додому, оскільки їх житло зруйноване, або є якісь ще інші чинники, які на це впливають, і вони планують залишитися проживати вже на Закарпатті.
Окрема увага у дослідженні інклюзії на рівні громад. І найголовніше, більше половини переселенців прагнуть повернутися у рідні місця. 10% ВПО бажають інтегруватися за місцем поточного проживання на Закарпатті. І ще більшість вимушених гостей краю називають ставлення місцевого населення позитивним.